для Білого Дому і для канцлера Німеччини, що є оцими каменями спотикання, які вони не можуть переступити? Тому що корупція тут не пояснення. Я навмисне подивився індекси сприйняття корупції на момент, коли до НАТО приєднувалися Румунія, Болгарія чи Албанія. Це ті самі індекси, які в нас. Більше того, ми не можемо порівнювати у військовому контексті здатність Болгарії і інших країн оборонятися і бути корисною для НАТО як інститут. Угу. Тому з фактичної точки зору інтерес у Альянсу до України після війни буде однозначно більшим, аніж, ймовірно, в України до Альянсу. Тому що нам тоді треба буде інакшими справами займатися, а досвідом ділитися, ну, вже на прохання, скажімо так, наших партнерів. Але тут ключовою, все ж таки, перепоною є Росія. І на третьому році війни страх того, що можна перетнути якісь уявні червоні лінії Путіна, після яких країни НАТО змушені будуть втручатися у цю війну. І, на жаль, ця теза, вона з перших місяців війни лунає, і вона не змінює своєї актуальності, тому що Байден боїться того, що доведеться воювати з Путіним, німці бояться цього, французи в певній мірі. І, до речі, оці радикальні заяви там Макрона про те, що ми будемо вимушені вводити війська, їх з такою впевненістю і драматизмом кожного разу висловлює Макрон, що в мене з'являється відчуття, він хоче переконати Путіна не роби чогось такого, щоб нам довелося це все ж таки зробити. Бажання втручатися активніше в цей конфлікт немає точно ні в кого, і це зараз головна загроза, яка, мабуть, навряд чи впаде в найближчий час, незважаючи на ті терористичні акти і дії, які впроваджуються Російською Федерацією.